років позбавлення волі, а у деяких випадках від 5 до 8. А що ж забороняють? Бити, жорстоко дресирувати тварин, дратувати їх і дарувати їх як призи, фотографуватися з ними за гроші, топити, душити, жебракувати. Окрім цього, не можна прив'язувати і залишати тварин одною в громадському місці. Також забороняється розводити птахів для делікатесу фуагра. Так, і хочемо наголосити, що Кабінет міністрів навіть затвердив список таких бойцівських порід собак, які досить небезпечні для суспільства, і також власники цих порід зобов'язані при реєстрації або перереєстрації, пробачте, укласти договір обов'язкового страхування відповідальності власників собак за шкоду, яку може нанести ось саме ваш песик. Тож тепер, якщо вихованець заподіяв шкоду людині, то господар зобов'язаний компенсувати завдану шкоду. Тема досить така цікава і має дві сторони медалі, як завжди, в принципі, як це в нашому житті. Сьогодні ми спробуємо розібратися з цим законом, зрозуміти його від А до Я, і в цьому нам допоможе наша ранкова гостя. Марина Суркова, юристка, віце-президентка Асоціації зоозахисних організацій України. Доброго ранку. Доброго ранку. Ми вже з вами зустрічалися нещодавно в нашій ранковій студії, говорили знову ж таки про наших братів менших, а ось тепер такий закон, і чи могли б ви нам детальніше розкласти його по полицях? От ми знаємо, що не можна тепер завдіювати школу, і сподіваємося, що ви цього і не робили. Тепер виходить, і фотографуватися не можна з дикими такими тваринами. Нарешті Хрещатик буде вільний. Так. Буде вільний, якщо будуть активісти, люди свідомі, які будуть викликати поліцію, коли бачать надання фотопослуг з дикими тваринами. Хочу зазначити, ви сказали, що Кабмін затвердив перелік бійцівських порід. Такий перелік порід власників собак, які підлягають обов'язковому страхуванню, він вже був затверджений. Він існував, про нього просто ніхто не пам'ятав. Ага, тобто не повідомлялося. Відновили, так сказати, його. Він був розміщений на сайті Верховної Ради, з ним могли всі ознайомитися. Там містилося 90 порід собак. 90? 90. Зараз, здається, 51 порода, чи 50, щось близько цього. Тобто 40 порід викреслили, бо туди входили, ну, наприклад, лабрадор. Угу. Ну, тобто це лабрадор порода. Це ж доброзична собака. Дуже доброзична. Вона більше тебе оближе, ніж випустить. Так, да, вона до смерті може зацілувати, скажімо так. Да. Тобто, ну, взагалі дуже ласкаві собаки. Тому звідти викреслили 40 порід, ну, яких не потрібно просто в намордники ці ганяти. Да. Тому був цей перелік. Ось. І власники цих порід собак зобов'язані були страхувати відповідальність. І раніше були зобов'язані. І раніше. А чому тоді це викликало такий резонанс? Що, знаєте, наче, чи ми просто про це замало знали і нам так зараз? Про це замало знали, забули. Воно завжди викликає резонанс. Коли виходить новий зоозахисний законопроект, то починається. Ось запровадили кримінальну відповідальність. Та вона тільки посилилася. От вона була ще з 2003 року, коли кримінальний кодекс, да, був прийнятий. Потім вона посилилася в 2017 році. Зараз вона знову посилилася. Тобто вона існувала, але вона посилюється, вдосконалюється законодавство, посилюється відповідальність. Інше питання, що введені якісь певні норми, які посилюють захист тварин. Угу. Є нововведення, це реально є. А можемо їх розглянути детальніше, ці нововведення? Ну, наприклад, заборона фуагра. Це, це вирощування гусок дуже жахливим методом. Тобто їм вводять зонд, їх знерухомлюють, вводять зонд і відбувається насильницьке годування. І фактично фуагра – це цирозна печінка тварини. Тобто вона розкладається, вона хвора печінка. Але люди вважають це делікатесом. Тварина дуже сильно страждає протягом життя. Ну, це муки, це дуже сильні муки, реально. Ну, я бачив декілька роликів, то це не для слабонервних. Я просто вперше, якщо чесно, про це чую. Це дуже добре, що заборонили виробництво фуагра, дуже добре. Ну, плюс заборонено ще, наприклад, утримування диких хижих тварин, які несуть небезпеку в ресторанах, готелях, торгівельних центрах. Ну, це, можливо, ви чули, утримують крокодилів або ведмедів, так, да, при ресторанах. Так. Утримують теж в дуже жахливих умовах, маленьких тісних кліточках чи тераріумах. Це теж заборонено.
Ну, плюс ще ці тварини, крім того, що самі відчувають страждання, то вони можуть становити ще й небезпеку для відвідувачів. Угу. Ну, це також заборонено. Дарувати тварин як призи, премії чи нагороди. От знаєте, це цікаво, бо да. Свідомий вибір повинен бути, да, коли ви вибираєте тваринку. І от у мене одразу запитання. Просто, ну, як на мою думку, це ж є люди, які вправляються з тим, що у них дикі хатні улюбленці, там, пантери якісь, там, не знаю, рисі, там, ну, різні такі тваринки, крокодили, наприклад. Те, що вони їх заводять, тобто їм не дарують їх, а вони їх заводять, це також тепер ну, не можна робити? І раніше не можна було. Ага. Можна було заводити, якщо є дозвіл Міністерства екології. А, навіть. Тобто але... тварина була в якихось тика. Певних умовах, да, приятних тика. Для свого життя, правильно? Тобто, да, є закон про захист тварин від жорстокого поводження, там відповідно до статті 8, утримувати таку дику тварину можна лише з дозволу Мінприроди. Угу. Ось таких дозволів, ну, за такими дозволами люди не звертаються. Ми спілкувалися з Міністерством екології, сказали, що люди за такими дозволами не звертаються. Відповідно до цього закону можна утримувати диких тварин, лише дрібних, які ну, історично, власне, утримуються людьми. Хом'ячки, криски, да, там якісь, ну, я не знаю, єноти. Там... Чи єноти? Ні, єноти не я просто подумав, єноти, вони такі милі. І вони ж хижі, по суті. Ну, так. Хижаки. Так. Ну, тобто, такі якісь дрібні тваринки, черепашки, угу. Наприклад, так, дика тваринка, вона утримується людиною. Ну, тобто, на таких дозволу Мінприроди не потрібно, на всіх інших потрібні дозволи. Угу. А ось так. Жорстоке дресирування, я хотів перейти до такої теми, воно досить болюче для мене. Я ще пам'ятаю до того моменту, як почали такі мейнстрімні цирки приїжджати з використанням тварин. Там ж використовується жорстокість, і тобі більше жалко, ніж цікаво. Як бути з цим, які саме норми жорстокості є дозволені, які не дозволені? Ну, жорстоке дресирування вже заборонено. Власне, дійсно, в цирках використовують жорстоку дресуру. По-перше, там тварини голодують, бо на голодний шлунок простіше дресирувати. Да? Тварина більш податлива, вона за їжу буде виконувати якісь там трюки. Ті тварини, які взагалі там не слухаються, ну, звісно, що великі хижі тварини їх подавляють. Угу. Да? Тобто це хижа тварина, вона, як сказати, вона звикла брати верх над іншими. Ну, так? І звісно, що дресирувальнику її потрібно подавити. І їх і б'ють, і катують іншими якимись методами. Ну, ми бачили, наприклад, в цирках є такі ролики, можливо, ви бачили, коли тварина під час виступу нападає на дресирувальника так. І просто розриває. То вона його розриває, тому що вже накипіло. Розумієте, вона його сприймає як ворога. Тому такі випадки бувають. І це небезпеку несе також і для відвідувачів цирків. От люди, там, мами, папи водять діток своїх на такі виступи, але це небезпечно і для дітей. Тобто це угу. Тортури над тваринами і небезпека для дітей. Тому ну, зараз вже зареєстровано два законопроекти в Верховній Раді про заборону експлуатації тварин в цирках. Я дуже сподіваюся, що цей склад Верховної Ради все-таки проголосує, хоча б в першому читанні, але сподіваюся, що взагалі прийме закон про заборону експлуатації тварин в цирках. Ви знаєте, що це цікавий момент, я вас повністю підтримую стосовно теми цирків, хоча в дитинстві, пам'ятаю, ну, батьки мене раз відвели, це було вражаюче шоу, проте мені здається, що ми вже в тому світі, коли можна піти в той самий зоопарк, подивитися якось, це вже більше ті умови природні для тварин. Не буде бігати на задніх лапках, проте подивитися на природне існування. А саме момент того, що ось про реєстрацію, тобто потрібно зареєструвати таку хижу тваринку, і якщо відбувається там продаж, як я розумію, передача кудись інше, перереєстрація. Ось днями в Києві знайшли крокодила на вулиці мертвого. Тобто, якби, наприклад, він був зареєстрований, то це б можна було по базі якось пробити, чи яким чином? Ну, ДНК. Ну, бачите, у нас немає на національному рівні реєстрації. Угу. Тобто є реєстрація сільськогосподарських тварин, а реєстрації диких або домашніх немає. Домашніх тваринок реєструють тільки на місцевому рівні певні міста.
А щодо диких взагалі, ну, власне, немає. Зараз зареєстрований, знову-таки, законопроект лежить в Верховній Раді. Ну, але його, ну, він не рухається ніяк жодним чином. І, можливо, якщо б дійсно ця тварина була зареєстрована, не лише зареєстрована, а ідентифікована шляхом чіпування. Тобто чіп. Да, це... чіпляють, правильно, я знаю? Ні-ні-ні, чіп це вживляють під шкіру. Да, чіп вживляють під шкіру, його зчитують спеціальним сканером, він має індивідуальний номер, який прив'язаний до певного власника. Угу. І тоді б, звісно, що цей чіп зчитали б і вияснили б, хто є власником цього крокодила. Тобто потім без відповідальності не буде. Так, я сподіваюся, але... розумієте, якщо з крокодилом таке трапилося, то це вже свідчить про безвідповідальність власника. І такий власник навряд чи чіпував би свою тваринку. Так. А ось ще момент, ми вчора буквально говорили, коли готувалися до ефіру, от є хатні улюбленці, знаєте, в приватних будинках. Там ось великі бійцівські породи, там живе на вулиці, в буці, так? Ну, вольєрно, наприклад, ну, використовують. Так. І, наприклад, ось... є сусіди, які, знаєте, там вирішили написати заяву, що от погано поводилися з псом на вулиці. Ну, наприклад, там, не знаю, якийсь відбувався процес дресування, а можливо, там щось песик нашкодив і живе на вулиці просто на привізі, тому що, ну, велику собаку загнати в будинок, мабуть, жодна бабуся так, не дозволить. В селах не прийнято, я б сказав би, щоб тваринки приходили собі так спокійно до хати. То в цьому випадку, якщо, наприклад, таку напишуть заяву, а вона не аргументована, тому що, ну, ця собака, вона для вулиці, так, там, вона велика, вона, там, нехай це буде вівчарка, так, але пишуть заяву сусіду, що робити в цьому випадку, якщо це, ну, не відповідає дійсності, чи можна якось спростувати? Розумієте, сказати, що собака для вулиці, ну, не можна сказати собака для вулиці, просто чомусь от люди, особливо в селах, звикли дійсно саджати на прив'язь собаку і тримати її на вулиці. От, в мене є собака. Так, вона живе в квартирі. Угу. Ну, не може бути собака для вулиці. Знаєте, собака... я сторожива, от ті, що оберігають територію. Дивіться, можна собаці, наприклад, створити умови, якщо в неї дозволяє тип шерсті, якщо вона пухнаста, да, що ви розумієте, що вона не замерзне. Але більш з тим, ну, краще би її впускати десь в будинок, можливо, десь в, ну, коридор, наприклад. В коридор якийсь, да, тобто хоча б у вітальню, угу. Щоб вона взимку могла перезимувати, на день випускати. Так? Або створити якийсь вольєр. Або створити вольєр з теплою будкою, з утепленою будкою і давати їй можливість пересуватися по двору, бігати. Угу. Зараз, до речі, ну, як на мій погляд, то добре, що заборонено залишати собаку на короткій прив'язі. Тобто прив'язь повинна становити не менше 10 метрів для сторожових собак. І дуже добре, бо ви ж знаєте, що в селах дуже часто саджають там на півтора або двохметровий в двохметрову прив'язі, собака більше нічого не бачить. Тобто вона оце бігає по колу, будка і оце коло, і все. Тому це, ну, я вважаю, це жорстокість, і зараз добре, що це заборонили. Так, все ж таки, якщо ми заводимо вже собаку, то потрібно наперед продумати. Навіть якщо є кури, там, не знаю, ще качки, то якось продумати так, щоб собака мала вільний доступ. Так, і хочу ще зазначити, що не буває бійцівських порід, бо всі говорять, бійцівська порода, не буває. Так, да, були там певні породи, які виводилися для боїв навмисно, але це жорстокість. У нас в Україні це заборонено, нацьковування тварин одне на одну, як тобто бої собачі заборонені. І за це існує кримінальна відповідальність, до речі, за собачі бої. І, ну, давайте не будемо вживати собака бійцівської породи. Будь-яку собаку, як виховаєш, така вона і буде. Тобто, бультер'єра... Каже, що собака – це протеже свого хазяїна. Так, бультер'єра можна виховати так, що він буде доглядати за дітьми, він буде нянею, розумієте? Тому різні бувають собаки, а бабусям я би не радила заводити великих собачок. Тобто, бабусі достатньо, як вони кажуть, дзвіночка, невеличкої собачки. Її прогодувати легко, її можна і в коридор пустити, щоб вона десь там на коврику переночувала. Да? Тобто маленькі собачки. Двортер'єра вони... такого. Ну, до речі, двортер'єри, оці ось безпорідні собаки, вони, здається, найкращі. Чому? Тому що вони всі індивідуальні. Розумієте, коли ви берете породу, то вона у вас буде схожа на всіх інших собак цієї породи. Да? Ну,
з індивідуальним характером. Для те, що так склалося. Для вас буде здаватися, що вона от особлива, вона така, але вона все рівно по фенотипу буде схожа на інших собачок. А якщо це безпородна собака, то вона буде і кольору якогось особливого, і, можливо, шерсть буде теж якась особлива. Ну, тобто це особливі собаки, вони індивідуальні. Це буде лише от така собака лише у вас. Тому безпородні найкраще. Тобто, якщо підсумувати, я так розумію, що перед тим, як завести, знову ж таки, зрозуміти, чи маємо ми змогу дати належні умови для тварини, а потім все ж таки зробити таким чином, щоб зареєструвати все ж таки своїх хатніх улюбленців, чіпування, правильно зробити, якщо це... Так, найкраще чіпування, бо якщо собака загубиться, то і її, наприклад, відлове спеціалізоване комунальне підприємство, воно може відсканувати чіп і знайти власника за даними. А може, наприклад, я зараз зібрати свого песика? Прийти просто... до ветеринара і сказати, добрий вечір, а я хочу чіпувати свого песика. Можете, вже багато клінік надають такі послуги, чіпування. Як ми маємо відчіпувати, відслідковувати? Чим? Пристрій, який має бути? Ви не можете відслідковувати, якщо ви маєте на увазі, що ви туди в неї ведете жучок і будете там слідкувати на телефоні. Як можливо, нам відсканувати цей чіп? Тобто ми зайшли собаку. Є зараз такі технології, було б добре, да? Собака загубилася, ну, по телефону, по GPS-у бачите. Бачу, сусідів бігає. Десь як таксі так визвав. Тинь, вона зараз повернеться. Ну, десь так. Але чіпування – це ведення чіпу під шкіру. Якщо собачка загубилася, то сканують і за інформацією, яка прив'язана до цього номеру, відслідковують там номер власника, відразу телефонують власнику, щоб він... От в мене якраз було і запитання, чим це можна зняти скан? Ну, такі спеціальні скани є або в ветеринарних клініках, або в спеціалізованих комунальних підприємствах, які займаються тваринами. Люди не можуть. На жаль, ніяк. Було б дуже добре, якби ще такі скани були в поліцейських. Mm-hmm. Теж було б дуже добре, да? Тому що людина, коли знаходить безпритульну тварину, ну, вона не знає, куди звертатися. І ми завжди можемо зателефонувати до поліції. Да? Угу. Це ми знаємо, що необхідно телефонувати до поліції. Якщо ми знайшли, наприклад, дитину, яка загубилася, ми телефонуємо до поліції, правильно? Так. Ось, тому... Дитина може розказати хоча б. Не потрібно чіпувати. Не кожна дитина може розказати, чесно. Не всі знають, де вони живуть. І, тобто, це може бути дуже маленька дитинка, там 3-5 рочків, вона не скаже. Ось, тому це було б дуже добре, якби і з собаками точно так же. Якщо ви знайшли безпритульну собаку, зателефонували до поліції, приїхав наряд поліції, відсканував чіп. Ну, це буде в тому випадку, якщо буде обов'язкова реєстрація та ідентифікація. Зараз це лише власники вирішують, чіпувати свою тваринку чи не чіпувати. Знаєте, ось у мене на завершення ще запитання про жебракування. Колись, наприклад, навіть на Подолі ти йдеш, і там от відстань 5 метрів, одна жіночка сидить довкола собаки, хатній притулок, але ти бачиш, що собаки якось прив'язані. Тобто вони, типу, для собак пише, так, їжа для собак, але от може сидіти біля них 5 собак. Якщо ви маєте на увазі ту жіночку, що на Подолі, я її знаю дуже добре, Галина Данилівна, здається, в неї є притулок в Гливасі, там 150 собачок. Все, не переживаємо. Не переживаємо за ту жіночку, що на Подолі, їй там допомагає теж кілька жіночок, так, стоять. Да, вони збирають дійсно на притулок. І ми намагаємося якось і пости розміщувати, дописи для цього притулку, то їм дійсно потрібні кошти, і їм потрібна і скважина, і їм потрібні дрова на зиму. Ну, тобто там потреба існує. Інша справа, якщо, це не жебракування, це збирання грошей на притулок. А інша справа, якщо одна людина жебракує з однією твариною, і ви бачите, що вона там вкрай виснажена, і ви розумієте, що ці гроші не підуть точно на тварину, не на лікування, не на годування. До кого звертатися? Звертатися до поліції. Теж до поліції. Ну, якщо ви бачите, що собака в жахливому стані, і що ця людина може на підпитку, можливо, вона збирає гроші, щоб купити чергову пляшку, розумієте, а тварина в жахливому стані. От на такі випадки варто реагувати. А притулкам варто допомагати. Тепер ми розібралися, тепер можна менше переживати. Дякую пані Марині за те, що прям по поличках розібрала закон, який нещодавно до нас завітав. Ми в цьому дуже сильно раді. Ось, дякуємо вам ще раз.
Дякуємо вам дійсно за те, що завжди актуально, і сподіваємося, що тепер вже ми всі будемо проінформовані і знати, як правильно поводитися з хатніми улюбленцями, що робити, якщо їх ображають. А ми перериваємося на невеличку рекламку і вже потім повертаємося в ранкову студію. І так, котики, дякуємо вам, що ви переглянули це відео. Надіюся, що воно було для вас інформативним. Не забудьте поставити ось таку вподобайку, написати коментар і поширити це між своїми друзями. Так, і ми вкотре обіцяємо вам, що контент, який ми створюємо, робимо від душі і намагатимемося і далі вас здивувати. Тому будьте нашими друзями і не впускайте якісний контент. We'll be right back.